Вітаю, товариство. Нам потрібні шерифи. Не дільничні, не поліцейські офіцери громад, а саме шерифи. І зараз поясню, чому я, і не тільки я, так думаю. Ми дуже часто нарікаємо на роботу поліції, яка швидко почала нагадувати старих міліціонерів, після того, як за допомогою українських суддів ті відновилися на службі. І з цим треба щось робити. Як варіант вирішення цієї проблеми постійно обговорюється або масштабна чистка, або тотальна люстрація, або... Проте все це не підвищить рівня громадської безпеки та не убезпечить громадян від злочинців. Новопризначені поліціянти невдовзі почнуть нагадувати своїх попередників, бо вони дуже швидко збагнуть, що в МВС працює верховенство дзвінка начальника, а не верховенство права. А підеш проти волі тих, хто тебе призначив, тобі дуже швидко вкажуть дорогу у районний центр зайнятості. І схоже, що єдиний спосіб забезпечити реальний правопорядок і захист членів громади від криміналітету – це обирати в громаді шерифа. Ключовою відмінністю шерифа від всіх вищезгаданих є те, що шерифа не десантують наказом МВС на територію громади. Його обирають з числа найбільш авторитетних членів громади. Мешканці кожної територіальної громади повинні мати можливість самі обирати собі шерифа, який буде стежити за правопорядком та громадською безпекою у своїй громаді. Звісно, обраний шериф самотужки не зможе впоратись з правопорушниками, тому у свою чергу він має набирати власний офіс, команду. З числа, наприклад, демобілізованих ветеранів, які захищали нашу батьківщину від рашистів, за яких він особисто відповідатиме перед громадою. Так, це дуже нагадує американську модель, яку треба просто адаптувати до наших українських реалій. Думаю, що лише у такий спосіб можна припинити ганебну практику кришування поліцією торгівлі наркотиками, гральних закладів і решти нелегальних бізнесів. Погодьтесь, кожен у громаді знає, що протиправного в ній відбувається. І у випадку бездіяльності шерифа громада швидко знайде йому заміну. Тож у мирний час шерифи вичистять свої громади від наркопритонів та незаконних гральних закладів, які сьогодні просто кришуються. А у воєнний час, коли, не дай Боже, громаді буде загрожувати окупація, ці люди точно не будуть поводити себе як сьогоднішні некомбатанти, які переходять на службу ворогу, а воюватимуть. Та за необхідності організовуватимуть партизанські загони та підпильний спротив. Рівень довіри населення має бути основним критерієм оцінки ефективності діяльності органів і підрозділів поліції. Але для цього має бути докорінна змінна структура та загальна філософія діяльності МВС. І це має бути однією з ключових реформ повоєнної України. Бо попри всі нібито проведені реформи, сутність МВС України так і не змінилася. Воно таки залишилось нащадком Міністерства внутрішніх справ Української Радянської Соціалістичної Республіки. Це відомство у своїй діяльності не орієнтується на громаду і захист громадян. Воно живе за своїми власними інтересами, а громадян розглядає як джерело наживи. Весь особовий склад міністерства призначається наказами, а відтак будується жорстка вертикаль від міністра до дільничого. А виборність керівників органів базового рівня правопорядку – це чудовий інструмент побудови довіри. Звісно, паралельно має існувати Національна поліція, яка має відповідати за розслідування кримінальних злочинів у своїй юрисдикції, та мають бути окремі спецпідрозділи для належних потреб. Але відчуття повсякденної безпеки у громаді має надавати шериф і, безумовно, право носіння та застосування зброї. Саме таким мені бачиться майбутнє нашого МВС. Товариство, поширюйте це відео, несіть благу вість, що в Україні з'являться шерифи. Ну, звісно, якщо люди, яким вони потрібні, в достатній кількості згуртуються саме на цьому каналі. Тож підтримуйте цей канал, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї і разом переможемо. Далі буде.